Вчителька початкових класів навчально-виховного комплексу номер 2 Ірина Омельченко зараз проводить урок-вікторину для учнів 4-го Б. Діти за допомогою прикметників описують рідну мову. Будь ласка, Юлічко, яка мова? Ласкава. Ласкава, так. Прекрасна. Прекрасна. І жартівлива. Жартівлива, дійсно. Учениця 4-го Б-класу Марія Бородавко говорить, в житті спілкується українською та російською. Я які слова знаю, так з ними розмовляю, які не знаю, то по-своєму говорю. Мені важливо розмовляти українською мовою, ну, тому що ми всі українці, і наша державна мова – це українська, і тому я вважаю, що треба розмовляти українською. Марія каже, якщо з нею при знайомстві заговорять російською, вона відповість українською. Її однокласник Михайло Сидорук говорить, спілкується вдома російською, але в школі з друзями спілкується українською. На запитання, яка мова для нього рідна, відповідає. Українська, тому що це наша державна мова. Вчителька початкових класів Ірина Омельченко говорить, в концепції нової української школи приділяється увага вмінню дітей грамотно спілкуватися українською мовою. Складають віршики, які називаються синкан. Це також є новинка така в новій українській школі. Також дітки фантазують українською мовою. В нас є щоденнички вражень. Це також відноситься до нової української школи. Ми кожного дня в щоденничку вражень записуємо своє ставлення до чогось пережитого. Завідувачка шкільної бібліотеки Валентина Яцюк розповідає, в Україні Міжнародний день рідної мови відзначається з 2000 року. В цей день 1952 року в Бангладеші проводились акції на захист бенгальської мови, яка була рідною для більшої частини країни. Влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. В цей же період, коли Україна була частиною Радянського Союзу, українська мова також переживала утиски з боку влади, говорить начальник відділу Державного архіву Хмельницької області Юрій Олійник. В кінці 20-х років радянська влада відходить від колонізації, українізації і починається вже знищення української інтелігенції. Головна спеціалістка відділу міського департаменту освіти і науки Наталія Солтис розповідає, до здобуття Україною незалежності в Хмельницькому працювало 28 російськомовних шкіл і 3 україномовних. Це колишня третя, теперішня НВО 5, 18-та школа імені В'ячеслава Чорновола і перша школа наша, яка була з посиленим вивченням іноземної мови. Це була ідеологія, на жаль, ідеологія центру, московського центру була така, що престижна, це є російська мова, вона міська, як говорили, а українська так нівелювали, що це була сільська мова. Наталія Солтис каже, в радянський період вчителям російської мови та літератури на той час оплачувалось 15% надбавки до зарплатні. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.